Якщо собі питань немає, тоді остання тема на сьогодні – звідність задач. Звідність задач. Повертаючись ще до алгоритму розпізнавання мови, отой наш алгоритм розпізнавання простоти числа, оцей примітивний алгоритм, як можна трошечки покращити? Для одного і того ж основного входу, замість того, щоб один раз його прокрутити, ми на той додатковий вхід подаємо декілька різних випадкових чисел. І для кожного із цих чисел дивимось алгоритм Евкліда. Якщо кожен раз алгоритм Евкліда видавав нот, який дорівнює одиниці, кажемо, що число просте. Якщо хоч один раз із трьох, із п'яти, із десяти алгоритм сказав, що число складене, отже, число буде складене. Так, звідність задач. Для того, щоб сформулювати означення звідності задач, нам потрібно сформулювати означення оракула. Значить, ну, що ми будемо називати оракулом? Якщо ви, наприклад, подивитесь учбник Гіцкого «Вступ до криптології», можливо, Кобліца, я вже точно не пам'ятаю, там вводиться поняття оракула і, ну, щось таке про нього, там додаткові якісь відомості розповідаються. Але якщо ви вже трошки знаєте програмування, то можна сказати так, що оракул, те, що ми будемо називати оракулом, це деякий аналог під програми. Тобто ми пишемо, наприклад, хтось із друзів нам передав програму, яка обчислює там розклад числа на прості множники, і ми її використаємо для того, щоб обчислити функцію Ойлера цього числа. Або там друг нам передав під програму, яка обчислює дискримінант квадратного рівняння, ми її використаємо для знаходження коренів цього рівня. Тобто те, що ми будемо далі називати оракулом, може просто вважати деякою від програми. Для обчислення функції.
науці Ойлера. Поки що нам, окрім цього, більше нічого не треба. Припустимо, що у нас є якесь число n, велике. Ми знаємо, що воно є добутку двох простих чисел, але не знаємо цих простих чисел, да, задачі факторизації. Ми не вміємо розв'язувати задачу факторизації для великих чисел. А нам потрібно обчислити функцію Ойлера від оцього числа. І припустимо, що в нас є оракул, який розв'язує задачу факторизації для чисел такого виду. Або оракул і за заданим числом n ось такого виду оракул нам видає, ну, можна сказати, вектор з двох компонентів, ці дві компоненти є дільниками числа n. Тоді як ми можемо записати алгоритм, який обчислює функцію Ойлера? Алгоритм обчислення функції Ойлера. Вхід n. Далі звернення до оракула або запрос до оракула. Ми йому надсилаємо n. Відповідь оракулу. Оракул на цьому вході n видає нам два числа b і плюс. І далі, що ми далі робимо? Обчислюємо число фі, яке дорівнює f мінус 1 на f мінус 1. І це ж число фі виписано. Ось так виглядає приклад алгоритму з оракулом. Просто звертання до якоїсь екрану. Коли ми будемо оцінювати час роботи такого алгоритму, то ми будемо вважати звернення до оракула і відповідь оракула за одну операцію. Єдине, де тут може бути така нестиковка, що нам треба враховувати час, який потрібен для передачі оракулу всіх даних і для зчитування відповіді. Тобто, якщо, наприклад, ми задаємо оракулу число m, величезне число, і хочемо, щоб він нам видав всі прості числа від 1 до n, то навіть якщо він спрацює за секунду, зчитувати оцю відповідь, ми будемо дуже-дуже довго. Тобто час пересилання, час зчитування – це окремий час. А само звернення і само спрацювання оракула вважається за одну операцію. Чому просто ми повинні видати якесь число. Це число, яке ми видамо, ми позначимо. Можна якось інакше. А так позначено в якому ключі? Це найбільший спільний дільник. Ні, це не найбільший, це вектор. Я ж сказала, це просто вектор з двох компонентів. Так. І запишемо позначення. Означення це яке в нас буде? Сьоме, здається? Означення восьме. Нехай алгоритм нехай в один і в два деякі задачі. В один і в два деякі задачі. Ми будемо казати, що задача P2, задача P2
полінаміально зводиться. Полінаміально зводиться до задачі P1. Якщо існує такий полінаміальний алгоритм, А, який використовує звертання до оракула О, якщо існує такий полінаміальний алгоритм А, який використовує звертання до оракула О і розв'язує задачу P2. Якщо існує такий полінаміальний алгоритм А, який використовує звертання до оракула О і розв'язує задачу P2. От, наприклад, у цьому алгоритмі, що ми можемо сказати? Що задача обчислення функції Ойлера, полінаміально зводиться до якої задачі? До задачі факторизації. Якщо нам хтось розв'яже задачу факторизації, то тоді ми за полінаміальний час зможемо знайти функцію Ойлера від цього числа. Означення друге. Пишемо підліктор. Якщо задача P1 полінаміально зводиться до задачі P2, якщо задача P1 полінаміально зводиться до задачі P2, а задача P2 полінаміально зводиться до задачі P1, то такі задачі називаються поліноміально-еквівалентними. То такі задачі називаються поліноміально-еквівалентними. Наприклад, для числа n, яке дорівнює довжині двох простих чисел, невідомо, задача факторизації і задача обчислення функції Ойлера є поліноміально-еквівалентними. В один бік ми вже побачили, що задача обчислення функції Ойлера зводиться до задачі факторизації. А як в інший бік? Якщо в нас є число, яке є довгом двох невідомих простих, і ми знаємо функцію Ойлера від цього числа, як нам знайти його дільники? Thank you.